Зробити кінотеатр знов популярним та рентабельним. Таким у майбутньому бачить кінотеатр Шевченка громадські активісти. І уже розпочали втілювати задумане. Першим етапом було дослідження архітектурного об'єкту. Далі – громадські слухання. Зараз ми вже на етапі, коли ми певні наробки готові представити і запитати в громади, що вони бачать в цьому просторі, чи які вони бачать проблеми, чи чого вони би не хотіли тут бачити, а також, щоб вони оцінили нашу роботу і доповнили її. Після громадських обговорень активісти планують провести серію зустрічей із тими, хто зацікавлений в подальшому розвитку кінотеатру. Очільник міського управління культури Артем Ромасюков думку громадських активістів підтримує та все ж пропонує своє бачення. В підпорядкуванні міської ради немає актових залів, тобто є будинок культури і маленькі зали там у наших початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах чи то в закладах освіти. Хотілося б мати гарний зал хоча б на 500 місць, що власне в кінотеатрі і є, 450 місць, який би був як і кінозал, так і концертний зал, де б ми змогли проводити і міські якісь заходи. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.